Неподалік сіті-центру на проспекті Небесної Сотні автомобіль Toyota на швидкості в'їхав у зупинку громадського транспорту. В результаті аварії постраждало четверо людей. 48-річна жінка, 16-річний юнак, 39-літня жінка та її 15-річна донька. Двоє потерпілих перебувають у стабільно важкому стані. Всім потерпілим надається медична допомога. Автомобіль буде вилучений для проведення автотехнічної експертизи. Ми отримуємо все наявне відео, яке знаходиться біля місця вказаної події, а також звертаємось до інших водіїв або учасників дорожнього руху у разі наявності у них відео з реєстраторів, також зв'язатись з поліцією та передати нам його для вивчення. Діагноз – закрита черепно-мозова травма, перелом ребер з двох сторон, пневмоторакс лівосторонній, перелом костей таза, перелом позвоночника, осістий отростки позвоночника і вивих двох голені, костей голені. В травматичному шокі не достала з гемоглобіном, низьким гемоглобіном. Зараз, в принципі, вона з положительною динамікою, в сознанні прилили кров, більш-менш вона стабільна. За версією 49-річного водія Toyota, він намагався уникнути зіткнення з BMW, після чого автівка влетіла на зупинку. Автомобіль, за кермом якого перебував чоловік, йому не належить. Поліція намагається зв'язатися з власницею машини. Увидел пострадавших, лежащих на землі. Вот. Прибыл я, когда уже одна пострадавшая была погружена в карету скорой помощи. Остальным пострадавшим оказывалась первая доврачебная помощь, помощь сотрудникам скорой помощи в погрузке пострадавших. За попередніми даними, у водія автівки відсутні ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відео з камер спостереження підтверджують його слова з приводу наявності ще однієї машини. Наразі відкрито кримінальне провадження. Причини та обставини аварії встановлюються.